Туреччина відкликала посла в Уганді через недоречне вбрання. Про це повідомив глава МЗС цієї країни. Йдеться про давньогрецький костюм Єлени Троянської, у якому пані посол з'явилася на церемонії святкування Дня Турецької Республіки 29 жовтня. Сама дипломатка пояснила вибір одягу тим, що 2018-й оголошено у Туреччині роком Трої. За фактом цього інциденту в Анкарі вже розпочали розслідування.